Хмельницькому прийшла благодійна гра «Квіз ОН». Інтелектуальну вікторину у місті проводять вже не вперше. Щоразу вона має нову тематику. Цього разу – детектив. Взяти участь може будь-хто. Умова – донат від 250 гривень. Це більше командна гра. Чим більше людей в команді, чим веселіше, тим більше різних думок і більше варіантів для відповіді. Це також гра на вміння домовлятися. Тому що у кожного своя думка, кожен знає свою відповідь і потрібно вписати лише одну. Пані Валентина – учасниця благодійної вікторини. Досвід вже має, бо й раніше відвідувала схожі заходи. Каже, одним пострілом два зайці вбиває – і донат для ЗСУ, і тренування для мозку. А це третій раз. В принципі, я прийшла свідомо для того, щоб внести свою частинку в благодійну скриньку волонтерів Поділля і також поспілкуватися з приємними мені людьми. Можливо, з деким я знала їх лише по Фейсбуку, розвіртуалитися. Учасники відповідали на 50 тематичних запитань, на кожне по 40 секунд. Вікторину поділили на 5 турів, по 10 загадок із зірочкою. Їх розробила Наталія Козенко. Будь-який контент, який я десь бачу в інтернеті, наприклад, там в соцмережах, я зразу така, о, це можна було би використати для запитання. Зберігаю собі папочку квіз. І там, якщо ми вибираємо якусь тематику, то, звісно, ми вже під цю тематику шукаємо якісь цікаві статті, питання, можливо, якісь історії, от, там, наприклад, топ, там 10 там, кримінальних пограбувань. Наприклад, вибираємо, які з них цікаві. Під час гри організатори збирали донати на FPV-дрони для Збройних сил України. Цього разу до збору долучилися майже 70 людей. Закуповує і доставляє техніку на фронт благодійний фонд «Волонтери Поділля». За рік спільними зусиллями вдалося зробити чимало гарних справ. На даний момент, за рік і декілька місяців, ми зібрали 312 тисяч 668 гривень. Ми купували різне, насправді, ми кожного разу запитуємо, які є потреби. Тому що ігри ми проводимо, стараємось раз на місяць, і за цей час потреби, на жаль, є. Вже другий рік ми дивимося цієї гри, гра цікава, інтелектуальна. Разом з друзями є можливість поспілкуватися, гарно провести час і заодно донатись, збирати кошти на наші Збройні Сили України. Сніжана Мазур, Олександр Мельников. Новини 33-й телеканал.